У Росії горить новий нафтопереробний завод. Ухти як палає, кажуть зараз мешканці Ухти. Це Сибірське місто тимчасово окуповане росіянами. Розташовано воно у так званій республіці комі, поки також підневільній росіянам. Розташовано на рекордній або майже рекордній від України відстані 1700 кілометрів. Ну рекордна це мається на увазі, якщо міряти відстань попередніми відстанями, на які долітали українські дрони. Нещодавно був Встановлений рекорд у 1800 вісімсот кілометрів попрямій. Але місцева влада там у комі переконує, що про влучання дрона зараз не йдеться. Просто ті, хто там працює на цьому НПЗ, не дотрималися правил техніки безпеки, і це навіть попри те, що місцеві кажуть, що перед загорянням чули несколько хлопків. Що ж, можливо, російські чиновники брешуть, а можливо, і дійсно хтось не там покурив. Якщо це так, я пропоную дати цій людині премію від гуру і відрядити на інші НПЗ для виконання відповідних завдань. Офіційних повідомлень щодо цього інциденту з українського боку поки що немає. Тож обережно послухаємо, що розповідає російська пропаганда, щоб спробувати скласти хоч якусь картину. В комі пройшов пожар на нефті перерабатуваючому заводі Лукойла. Пише так звана ліберальна російська Медуза. Телеграм-канали сообщили, А двох погибших МЧС. от трех пострадавших. Пожар произошел на предприятии в Ухте. Кажут, ВГУ МЧС по региону заявляют, что в результате возгоря... возгорания в резервуарном парке, это так он их называется, резервуарный парк НПЗ, пострадали три сотрудника завода. К тушению привлекли 74 человека и две, 22 единицы техники. Уявить себе... Якого масштабу була ця пожежа 22 одиниці техніки за даними телеграм-помийки МЕШ і ще однієї російської два чоловіка погибли, четверо з ожогами і травлінням газом. І одразу три телеграм-помийки, не буду навіть перераховувати їхні назви, пишуть про двох загиблих там. Ну і одна з цих трьох повідомляє, що безпосередньо перед Загорянням в резервуарі в районі НПЗ слышали несколько хлопков. кажуть, дах резервуара, який загорівся, частково зруйновано, але версія про атаку безпілотника навіть не розглядається. Також ще деякі з пропагандистів переконують, що відбулася розгерметизація резервуара. Нагадаю, кількома днями раніше російська влада вирішила засекретити оперативну статистику випуску. Пального після нальотів дронів на нафтоприробні заводи. Нальотів ви прекрасно розумієте, з якої країни. Так зване Міністерство енергетики Росії оголосило, що припиняє надавати так званому Росстату щотижневі дані про виробництво автобінзина і дізельного топліва. Це відомство заявляє, що з огляду на у геополітичку ситуацію, которая складається, розкриття такої інформації може стати поводом для маніпуляції. Маніпулювати на ринку будуть його нібито несумлінні учасники, і це міністерство енергетики Росії стверджує, що закриття статистики про виробництво автобензину сприятиме нібито зміцненню надійності. зміцненню надійності забезпечення внутрішніх споживачів та підвищенню енергетики. Гетичної безпеки країни загалом ну одним словом, страшно, страшно їм публікувати інформацію про реальну ситуацію у них там із І Це дуже хороша новина, що б вони офіційно не заявляли. А офіційно я ще кілька слів процитую: останні тижневі дані оцього Росстату, які були опубліковані. Дев'ять днів тому показали, що виробництво бензину в Росії впало до мінімуму із жовтня минулого року. Ну і пов'язано це з тим, що безпосередньо до того, впродовж трьох тижнів, безпілотники з України вразили щонайменше п'ять великих нафтопереробних нафтопереробних заводів Росії. Від 13 по 19 травня, згідно з російською статистикою, російські НПЗ випустили 700 40 тисяч тонн бензину це на 2,5% менше ніж тижнем раніше, на 5% менше, ніж на початку травня, і на 20% менше показників кінця грудня. Загалом, випуск дизельного палива просів росіян на 7% за тиждень. Ну, і якщо говорити з порівнювати з кінцем минулого року, то на 11% менше вони отой минулий тиждень випускали. Це 200 тисяч тонн на Тиждень е, неможливо захистити повністю їхні е, підприємства, як вони самі стверджують, від ударів українських безпілотників офіційно це визнав теж минулого тижня їхній так званий віце-прем'єр Олександр Новак каже: так дійсно е, іноді трапляються ситуації, які трапляються. Ну і... І ще до того, якщо говорити про квітень місяць, російське так зване міністерство енергетики дозволило своїм нафтопереробним заводам різко ж зменшити вимоги до якості бензину. Це було зроблено з метою уникнення дефіциту спроби уникнення дефіциту. Ну а в березні на тлі атаки також підвищеного попиту, уряд Росії на півроку запровадив заборону на експорт бензину. Пізніше його призупинили. Е, її призупинили цю заборону, дозволили вивозити бензин впродовж двох місяців. Е, перепрошую, впродовж місяця там трохи більше ніж місяць з 20 травня до 30 червня. Але так чи інакше динаміка позитивна, і судячи з усього. Ого, ця заборона може бути таки продовжена, можливо, навіть раніше ніж 30 червня, її знову запровадять. Я ж бажаю росіянам якнайшвидше зрозуміти, чому все це відбувається, і буде відбуватися лише інтенсивніше. І бажаються не лише росіянам, але й, наприклад, американцям, які поки не дозволяють нам бити по всьому цьому своєю зброєю. Але я сподіваюся, що такий дозволять, бо що швидше Україна все це винесе, то швидше настане мир в усьому світі, і швидше, наприклад, Джо Байден зможе виграти вибори у США, виграти війну проти всієї осі зла і увійти в історію. Кілька тижнів боїв і половини українського міста просто немає. Штурмова бригада Нацгвардії Людь показала, який вигляд має українське місто Вовчанськ, яке намагаються захопити російські окупанти. Ці кадри, які бачите зараз на своїх екранах, зняті на один із дронів. Е, на них видно північну частину міста. До болю, до болю знайома картина. Чи не так: Бородянка, Маріуполь, Бахмут, Часів Яр, тепер Вовчанськ, а точніше, північна частина. Це підкреслюється, бо на півдні ситуація наразі не така драматична станом на сьогодні. Але давайте так: усе це, всі ці міста, які я перерахував, ну як все це схоже, і все це дійсно демонструє, яку саме тактику використовують російські окупанти на полі бою в Україні. Це випалена земля, ну точніше випалені міста, коли бої точаться в міській забудові. Не хочуть російські окупанти воювати сам на сам із українськими солдатами у місті, бо знають, очевидь, що слабші, в цьому слабші, але то в чому на жаль росіяни поки що сильніші, то це в авіації та кількості бомб. Так, Україна найближчим часом отримає певну кількість систем ППО і літаків 16 Так, вони допоможуть запобігти використанню росіянами такої тактики, принаймні на деяких ділянках фронту. Але боже ж ти мій, невже не можна було? Цього зробити раніше. Невже західні розвідки не прогнозували збільшення інтенсивності використання авіації з боку Росії, не помічали їхніх планів виготовляти далекобійні авіабомби, так звані КАБи? Невже не можна було ухвалити рішення про передачу авіації Україні раніше ніж через півтора року після початку повномасштабного вторгнення, а деталі цієї передачі узгодити швидше ніж і ще за півроку. Ну, невже ви не прогнозували, що рано чи пізно доведеться скасувати заборону на використання вашої західної зброї по території держави-агресора? Це ж все одно станеться, розуміли всі, і це все одно сталося, як показав час. Справа в нерішучості, в бюрократії. І в великій кількості осіб, що ухвалюють рішення, ну не відміну від усі зла, де там четверо керують всією вісією, а вас десятки, сотні, навіть тисячі і десятки тисяч з урахуванням членів парламенту на заході. Через це так повільно все відбувається. Я припускаю, що так. Але ж зараз ви теж бачите ці кадри. Дорогі наші друзі та партнери зараз можна зробити висновки і діяти проактивно, а не реактивно, діяти на випередження, не чекати, поки Росія отримає від КНДР і ще мільйонів снарядів, а самим почати виробляти 5 мільйонів снарядів на, на рік. Хоча б ну от хіба це так важко з урахуванням ваших фінансових можливостей, хіба важко дозволити, м, хоча б 20 пілотам перейти в українське громадянство для того, щоб вони могли підстрахувати Україну поки нові партії наших пілотів навчатимуться, вони все одно весь час будуть ізольовані від зовнішнього світу. Ніхто все одно про них не дізнається. А якщо й дізнаються, то що Росія застосує ядерну зброю? Ні. Ви перейшли вже достатню кількість красних ліній, які вони перед вами малювали, щоб це усвідомити. Вони не застосують ядерну зброю, що б не сталося. Україна виносить. Їхній ядерний щит тут і зараз. А ви на умовах анонімності розповідаєте у змі про те, що Росія неправильно може це зрозуміти, це викликає занепокоєння на Заході, шановна Європа, це війна, і ви вже її учасники. І з таким суперником, з таким ворогом. Вихід у нас із вами лише один: що більш агресивним буде захід, то швидше він переможе. Досить гратися з диктаторами, бо вони вже остаточно скинули маски. Давайте і ви не будете лицемірити і робити вигляд, що вони ну, шукають якогось там миру. Китай не підтверджує власну участь у саміті миру і більше того, відмовляє інші держави брати в ньому участь, каже президент Зеленський.